Замість маршу Мендельсона – юрист, а замість букету нареченої – документи. За статистикою, українці стали частіше укладати шлюбний контракт. Якщо ще 3 роки тому такий договір підписувала лише одна пара із 40, то тепер майже кожна 20-та. Для Європи та Америки це норма. Там за шлюбним контрактом живуть понад 50% сімей. А в Ізраїлі взагалі підписання договору є обов'язковим на кожному весіллі. Причому прописують там не тільки майнові обов'язки, а й інтимні. Тож, шлюбний контракт – це недовіра чи норма? Пастка чи необхідність? Дізнаємося думку наших народних експертів. Да. А чому? Ну, потому что у каждого есть свои права, и они могут их предоставить друг другу, объяснить и сказать. Если эти права устроят двоих людей, то почему нет? А какие бы пункты прописали у шлюбного контракта? Не задумывалась. Наверное, это буду думать уже со своим мужем в будущем, какой он будет, как он будет ко мне относиться, как я его буду любить, там, какие чувства, тогда, возможно, даже договоримся без контракта. Нет, это как-то неэтично, скажем так. Шлюбний контракт. Я вважаю, що треба замуж виходити по любві. Так. А чому? Бо я юрист. А не буде таке, що це недовіра до вашого партнера? Ні, якщо згода спільна, то чому недовіра? Які пункти особисто ви прописали у шлюбному контракті? Я прописала догляд за дитиною обов'язковий, як в разі розлучення. Відразу встановлення графіку побачень і сплата аліментів. У мене навіть ідея була така, ми збираємося його заключити, чому ні? Які пункти особисто ви прописали у контракті? Ну, наприклад, о том, що мужчина в случае розводу обязан обеспечувати свого ребенка. Не жену, а ребенка, я подчеркиваю. Жена 30 лет, поэтому даже не хочу об этом говорить. Ну, взагалі, от підписала б такий документ чи ні? Не знаю, не думала об этом. Это сложно. Там, напевно, ні. А чому? Я так довіряюсь своєму чоловіку без контрактів. Неправильно это. Зачем по расчету жениться? Ну, вы знаете, шлюбный контракт я вообще за, потому что сейчас настолько изменилось отношение и люди изменились, что даже любимому можно ошибиться так, что, ну, вот я же уже вижу 70 лет, вижу, как совсем нету у мужчин ценностей, порядочности, у девочек нету, поэтому ничего страшного. Если она согласна, то почему бы нет? Со временем отношения могут сильно измениться, и кто знает. Наверное, нет. А чему? Ну, потому что все должно быть... Там, где эмоции, там разум не участвует. Мабуть, скоріш за все, ні, бо я вже в шлюбі без контракту. Да. А чому? Ну, потому что отношения меняются. Ні, не поводиш. А чому? Ну, потому что любовь есть любовь, а вот эти шлюбные контракты – это не для нас.